І знову вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. За добу медики області 339 разів виїжджали на виклики. Госпіталізували за добу 93 людини, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. У Тернополі за добу було 176 викликів і госпіталізували 45 людей. За словами Марії Вовчук, найчастіше люди зверталися через судоми, підвищену температуру тіла, підвищений тиск і розлади серця. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Фестиваль локальної їжі та культури «Тернопільська брама» стартує сьогодні на театральному майдані Тернополя. Розпочнеться він о 17-й годині із виступу діджея Таліна. Також виступить Назар Сапяк, гурти «Джавелін» та «Амігурумі», повідомив організатор Олег Макогін. Цей фестиваль відкриває кожного року фестивальний сезон в місті Тернополі. Плануємо зробити рекорд всеукраїнський по виготовленню із однієї суцільної деревини гостинного столу разом із лавками. Буде спеціальне обладнання, сюди приїде, це все буде відбуватися на очах тернополян. В суботу 11 числа і таки ж в суботу 11 числа ми будемо варити для тернополян бограч в великому казані, для того, щоб потім на цьому столі тернополяни могли його і спустувати. Це буде культурна програма, тому що фестиваль у нас гастрономічно-культурний. Переважно тернополяни будуть на сцені, і музиканти, і танцювальні клуби, які будуть виступати. Ну і запрошуємо всіх, надіємося, що всім буде цікаво. Фестиваль проходить втретє, триватиме він до 12 травня. Сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини через проведення ремонтних робіт. В Збаразькому районі у селах Залісті, Добриводи, Лозе, Олишківці, в місті Збараж з 9 до 16 години. У Зборівському районі – у селах Бліх і Остачівці з 10 до 17. У Кременецькому районі – в селі Синівці з 9 до 17, в селі Лідихів і частково у Білокриниці з 10 до 16 години. В Монастириському районі – у Задарові, Завадівці, Рідколісі з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі – в селах Вага, Брунгалівка і Михайлівка з 9 до 16. У Підволочиському районі – у селах Жеребки і Фащівка з 9 до 16. У Тернопільському районі – у селі Великі Гаї та у Тернополі на вулицях Гагаріна, вулиця Галицька з 10 до 14 та у селах Дичків, Товстолух і Байківці Тернопільського району з 11 до 14 години. У Шумському районі світла не буде в селах Піщатинці, Матвіївці, Гриньківці з 9 до 16 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 7 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 6 немовлят, 4 хлопчики і 2 дівчинки. Про це повідомила медсестра Галина Наконечна. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народився один хлопчик, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.